Окей, дивіться, я пропоную такий формат. Я порозказую ті штучки, а в кінці, там, може, ще час лишиться, перейдемо до питань, щоб ми, в принципі, не тратили час. От, можливо, так буде більш ефективно. Сьогодні я хотів би порозказувати про ізоморфний підхід, який реалізується з допомогою Angular Universal. Насправді, хто був на ІТ Вікенді в Рівному, можливо, бачив цю презентацію, але вона вже з того часу поїдіта трошечки, тому що я, в принципі, був в Харкові на NG Talks. І там чувак робив щось дуже подібне. Я трошечки побачив, що можна ще додати, тому вона апдейтнута. Якщо ви були в Рівному, то я думаю, що близько щось цікаве, можливо, ще почуєте сьогодні. Про що ми будемо розмовляти? В першу чергу, для чого взагалі мені було робити ту презентацію, чому мені це захотілося зробити, я порозказую так трошечки. Поговоримо про такі загальновідомі речі кожному фронтенчику, як Single Page Application, Proc and Cons. Це важливо зробити, тому що я думаю, що є джуніори, які ще каєшки не здавали, і для них це буде також цікаво у нас на колі. Там невеличка статистика є також по Search Engine для розуміння, тому що, ну, щоб одразу відкинути частину питань, аля, типа, нафіга нам треба той Universal, Google там може сам нормально індексувати Single Page Application, поговоримо про це. Поговоримо, що таке, власне, ізоморфна веб-аплікація, що таке Angular Universal, що там у нього під капотом, які воно нам дає бенефіти. Також я розкажу про невеличкий charity project, який я зробив, коли готувався до цієї презентації, для того, щоб запруфити якісь стейтменти, ну, принаймні для себе зрозуміти, що воно дійсно працює нормально і адекватно. Отже, і в кінці там також трошечки про лімітейшени, які є у Angular Universal. Так, дисклеймер. Дуже часто на презентаціях там є люди, які працювали довгий час на якихось конторах і дуже багато працювали SEO, починають там розказувати там чи підказувати ще якісь штуки, або зразу лізти дивитися цей сайт і говорити, що там неправильно зроблено з точки зору SEO. Зразу хочу сказати, що я не SEO-експерт, тому я працюю зараз над цим зайтиком потрошечки, коли є час. Я думаю, що колись він буде ідеальний, буде на першій сторінці цей пошук, але поки що він не ідеальний. Так що прошу це врахувати. Також мотивація. Та? Насправді я сам працював на це оптимізацію, але багато років тому. Та? Тому мені зараз якраз захотілося згадати старі часи. Ну, і в плані того, що якщо ти хочеш бути експертом, треба тримати руку на пульсі і час від часу залазити в SEO питання, наприклад, якщо ти фронтенд-експерт, хоча більшість з нас працює на закритих проєктах, які не індексуються, та, і більшість не стикається з такими проблемами, але чисто для себе, для розуміння, вартує цим зайнятися. Хочеться зараз, перед тим, як ми перейдемо до самого сочного, розглянути спочатку, які є проблеми і плюси у традиційних веб-аплікацій, Single Page Application, для того, щоб розуміти, що нам поможе, які проблеми нам допоможе вирішити Angular Universal. Отже, традиційна веб-аплікація, та? Тобто ми ще називаємо її сервер. Рендерер, у нас є клієнт, у нас є сервер, у нас йде initial запис клієнта на сервер, повертається HTML-ка. Ми клікаємо на іншу лінічку, знову йде request, і знову ціла HTML-ка повертається. Та? При тому у юзера кожен раз рефрешиться скрін. Що є не дуже good з точки зору user experience, але дуже good з точки зору кравлера. Та? Я думаю, що всі, в принципі, знають, що такий кравлер. На всякий случай скажу, що це робот, який використовують пошуковики, і не тільки пошуковики, що важливо, а також Facebook і Twitter також мають свої роботи. Потім ми це також про це поговоримо. Відповідно, вони ходять по вашій пейджам, і якщо у вас проста така от application, то вони стабільненько її індексують, і все хорошо. Ну, page reload. Проблема починається, коли у вас single page application. Як у нас виглядає справа в цьому випадку? Йде запит на сервер, перший запит, повертається HTML-ка, там, де у вас є скрипти, відповідно, з точкою входу. І потім комунікація відбувається по Ajax-у, там, і повертається JSON. Відповідно, якщо ми подивимося на ту HTML-ку, яка у нас повертається initially, то ми побачимо, що, наприклад, якщо от у нас, це, до речі, application, Universal Application можна ранити в звичайному режимі і в Universal режимі. От в звичайному режимі воно виглядає таким чином. Тобто ви бачите сторіночку очами трошки тупенького кравлера. Тобто, ну, ясно, що Google Кравлер
смартовіше, він вміє парсити такі штуки. Але є, у нас є не тільки Google, як Engine, є Bing і так, є Yahoo, які не такі смартові. Отже, вони бачать вашу сторінку таким чином. Ну і відповідно нічого не можуть проіндексувати, крім того, що у вас є на першій сторінці. Там. Отже, проблеми, які є. Тобто є проблеми з SEO-оптимізацією. Також треба, щоб JavaScript був включений. Звісно, що зараз майже ніхто не виключає JavaScript в браузерах, але все-таки такий кейс буває. Тобто, ну, є проблема певна, да? Тобто просто так взяти single page application і запиляти, зробити на ній якийсь там retail аплікушку, яка має індексувати з пошуковиками, так просто не заканає. Також single page application має проблему трошечки з лоадом, да? Тому що ми чекаємо, поки от весь JavaScript, він поки доїде до нас, потім він має скомпілюватися там, коротше, потім воно починає рендеритись. Да? Тобто, потім воно починає рендерити сторінку, це також, ну, це також іде час. Невеличка аналітика. Ми про це про час ще поговоримо пізніше, але зараз невеличка аналітика, щоб ви розуміли, для чого взагалі паритися з тими юніверсалами. Так? Тобто, оце, в принципі, є там така тулза в інтернетах, яка для StatCounter називається, який може дивитися різні статистики. От, наприклад, статистика по на April 2018 року, тобто по світу 90% юзерів використовують Google, але все ж таки є ще 3%, які користуються Bing, Yahoo, яка ще байда є, навіть Яндекс, привіт. От, тобто є нюанс там. По Америці. По Америці ми бачимо, що картинка трошки інша. По United States у нас Bing вже майже 8%, що вже суттєво для ринку. І Yahoo також 4,5%. Тобто разом вони займають свою частину, і ми мусимо їх враховувати. І, да. І Україна. Ура! У нас Яндекс. Куда ж українця без Яндексу, правильно? Тобто, це, на жаль, війна, не війна, ну, понятно, то інший топік. От, ну, але Яндекс займає якусь частину, він також не є таким суперсмартовим, як Google, хоча я насправді навіть не дивився то питання, наскільки він зараз просунувся. От, частина людей також ще й вважають Bing. Але, як сказав на еджі-токах експерт зарубіжний, вже не пам'ятаю, який то чувак, він робив, в принципі, теж презентацію про Angular Universal, і сказав, що Google Crawler не ідеальний. Тобто релаєтесь на те, що він адекватно буде, ну, типа, парсити вашу аплікацію single page, не варто. А от. Тому насправді Angular Universal живе і відповідно буде жити. Тут хотілося поговорити, як вирішувалися раніше SEO проблеми. Та? Тобто мусили робити якийсь певний пререндеринг, мусили робити снапшоти ваших HTML, та там використовувалися різні технології для тих речей, та там трекалось, коли там краулер приходив по escape фрагменту і віддавали йому для певної пейджі певні HTML. І зараз ми подивимося, як це проблема вирішує Universal, та? Або ізоморфні веб-аплікації спочатку. Та? Тому що насправді, хто працює з React, знає, що там така штука вже давно є. От. Тому це, грубо кажучи, ізоморфність. Та? В чому полягає ізоморфність? Та? Ви робите, у вас ніби є, це ізоморфність, це мікстейп single page application і server-side rendering application. Тобто вона поєднує плюси обох цих платформ. Тобто йде request, повертається HTML, йде Ajax request, повертається JSON. Але якщо ви перезагрузимо сторінку на певній URL, ми побачимо, що вам на бекенді аплікація, тобто Angular є також на бекенді, в чому саме основний, що Angular на бекенді вам збирає аплікацію і повертає вже готовий DOM. Та? Тобто швидкість завантаження, крім того, що пошуковики щасливі, швидкість завантаження також збільшується набагато, тому що ми не втрачаємо час на те, чекаємо, поки браузер роздуплить, коротше, і збілдає правильно дом. Це також важливо. То от в чому прикол тих ізоморфних застосунків. Я потім ще покажу на прикладах, ми побачимо на справжній аплікації за допомогою Bing Webmaster, як Bing Crawler бачить Angular Universal Application. Окей, відповідно, Angular Universal – це solution від Angular, який дозволяє робити пререндеринг і сервер-сайт-рендеринг. Власне,
Це був раніше окремий проєкт, хто бачив цю штуку трошки раніше. Воно навіть мало свою CLI-ку окрему. Тобто я ще дивився в цей топік рік чи півтора року назад, пробував щось зробити, але мені не дуже сподобалося, що CLI-ка була окремо, і взагалі вона виглядала якось сирувато. Зараз це вже в Angular, частина в Angular, тому вона досить стабільна, і її активно рекламують Google Dev-експерти. І я знаю, на серві у нас також є проєкти, де повним ходом юзається той Universal. Sorry. Отже, чому Angular Universal? Та? Тобто, тут взяті bullet points з офіційного сайту, ну і так, на всякий случай. Тобто, ви, кравлери, щасливі, підсвічується перформанс на мобілках та на слабеньких девайсах, тому що браузеру вам вже не треба збирати ваш застосунок під час завантаження. Відповідно, перша пейджа показується швидко. І є social media sharing. Та? Наприклад, оцю штуку я трошки не знав, скажімо так, перед тим, як я почав займатися цією презентацією. Стидно, соромно, але да, є як є. Відповідно, тепер я знаю, ми про це з вами поговоримо. Та? Тобто це не тільки SEO-оптимізація і перформанс, це також social media sharing, що дуже важливо для бізнесу тепер. Чому важлива швидкість завантажень? Та? Є багато ресерчів, і в принципі всі вони кажуть, що чим більше юзер бачить, коротше, як у вас аплікація крутиться спінер, тим більше шансів, що він піде. І якщо він піде, то ресерчі кажуть, що він більше ніколи не повернеться на вашу аплікацію. Ну, видно з цієї статистики. Та? Чим більше юзер відповідно, чим більше юзер чекає, тим більше, коротше, ризик. Ну, відсоток тих, хто покинув сайт, збільшується. Тому це треба враховувати. Що таке social media sharing? Наприклад, ну, social media sharing, це, знову ж таки, ви, напевно, всі маєте фейсбучок. Коли ви берете ссилочку з якогось сайту, вставляєте на фейсбучок, якщо цей сайт розумний і хороший, то ви побачите там красиву картинку. Та? Якщо це просто якийсь новий сайт, якась SPA, можливо, хтось навалив, та? То побачите фігню. От ми зараз подивимося. Для того, щоб організувати social media sharing, у вас там в аплікації повинні бути певні property. І як, наприклад, лінка пошарена, якщо відключений сервер сайт рендеринг. Тобто тут приклад, в принципі, Angular 1 аплікації, але загальна ідея вам має бути зрозуміла. Тобто, якщо у вас є Angular 1 аплікація без сервер сайт рендерингу, ви берете, вставляєте вашу сторіночку на Фейсбучок, то ви ніфіга відповідно не бачите. Ну, наприклад, тут ви бачите, що динамічно підставляються певні дані, та відповідно Facebook не може таку штуку опрацювати. І картинка міняється, якщо ви використовуєте сервер-сайт рендеринг, та тому що бачите, тут типа динамічно підставилися картинки відповідно до лінки, на які ви є, і look and feel зовсім інший. Погодьтесь. Тобто це важливо для бізнесу, це треба враховувати. Далі. О, блін, красива картинка. Значить, Universal. Різниця між простим Angular проєктом і Universal рендер проєктом. Ви бачите, типа, що браузер завантажує HTML файл, юзер бачить лоудінг, там починає завантаження JavaScript приколів, JavaScript ініціалізується і тільки аж в самому кінці починає рендеритись. Та? Відповідно, якщо ми говоримо про Universal, то у нас вже готовий HTML приїжджає. І юзер вже може бачити щось, поки там доїжджають скрипти. Та? В принципі, це дуже важлива штука для user experience. Так, architecture. Як, власне, під капотом, те, що я обіцяв розказати, влаштований Angular Universal. Та? Ну, відповідно, кожен з вас може дуже легко побавитись, тому що Angular Universal вже є будований в CLI. Можна спокійно згенерити Universal проєкт, в якому це вже все, що я покажу, буде. Просто берете і юзаєте. Ну, але насправді у вас є в одному місці ваші NG-модули, там з компонентами, сервісами і прочі, у вас є роути. І у вас є аплікації. Прикол в тому, що не треба дублювати на бекенді і на фронтенді ваш Angular-код. Та, у вас він лежить в одному місці, але у вас є відповідно entry для сервера і entry для клієнта. Ця вся штука збирається веб-паком. І відповідно віддаєте, ну, грубо кажучи, є клієнт бандл, який у вас грузиться разом з HTML. В той же час на сервері також збирається серверний бандл, та, разом з тою штукою збирається HTML і віддається вже готове HTML. Ну це в принципі як воно працює. Ну саме цікаве тут полягає в тому, що нам не треба дублювати для сервера і для клієнта
наш код. Він у нас лежить в одному місці, всю решту магію за нас робить Angular Universal, там вже є всі predefined конфіги. Треба їх, можливо, там трошки підодітати під себе і використовувати. Насправді дуже просто. І створення ізоморфної аплікації зараз займає просто декілька годин, насправді. Ну, там створення і на локалхості, та теж треба ще десь там задеплоїти і на сервачок. Але це вже інше питання. І трошки SEO побавитися. Значить, про проєкт. Для того, щоб зробити, ну, хотілося зробити якусь аплікацію, але не хотілося робити аплікацію якусь непотрібну. Тому я трошки займаюся таким волонтерством і допомагаю дитячим будинкам всяким різним. І також у мене там є один з будинків, в якому ми історично з дружиною допомагали. Я знаю, що багато з вас може сказати, що нафіга допомагати тим дитячим будинкам. От я там їздив в дитячий будинок, купив там, коротше, телефон дитині, а дитина сказала, що що це за те за говно, купи мені айфон. Насправді такі кейси є, тобто є дитячі будинки з здоровими дітьми, де реально час від часу діти починають трошки бісити з жиру, і є такі неприємні кейси. Але цей дитячий будинок, він трошки особливий. Це дитячий будинок для дівчат з вадами фізіологічними і психічними. Ну, то насправді дуже тяжкий випадок, він на самбірші не знаходиться, і там є дітки, ну, від стану рослин, на жаль, ну, до таких більш-менш адекватних. Ну, але там дуже тяжко знаходитись психологічно, і дуже великий респект людям, які там працюють і які допомагають діткам. І він реально в дуже хорошому стані. Тобто оця от картиночка, це так, як він насправді виглядає. Тут, тобто там гроші, видно, що вкладаються в ремонт, є техніка хороша для діток, чисто, обережно все прибирається, тому все дуже круто. Хотів також подякувати людям, які допомагали мені з створенням цього сайту. Тому що, відповідно, я сам по собі девелопер і гарно намалювати дизайн я не можу. Хочу Ларисі Антошенко подякувати за те, що вона створила прикольний look and feel, який ви зараз бачите, та, для дизайну. Ну і хочу Антону Медведєву також подякувати за верстку initial, тому що я трошки попросив підверстати цей статті за того, щоб пришвидшити процес. От, тобто разом переможемо. Технологічний стек, та, тобто Angular 5 Universal, ще поки що на 6 не апдейтнувся, ніяк руки не доходять. Docker, VPS-сервер на одному з провайдерів українському. Тобто все досить просто робиться. Ну, але там, якщо ви фронтенчики ніколи не бавилися з бекендом, та, то для вас, звісно, треба буде трошки часу втратити для того, щоб налаштувати Docker, підняти VPS-ку і на ньому підняти вашу аплікацію. Але це все doable. Вартує спробувати. А як, власне, її зробити, цю Universal аплікацію? Чому це дійсно просто? Тобто ви качаєте вже готовий світ, там є вже Angular CLI готова, ви генерите собі компоненти, воно все працює. Додаєте це в Docker контейнер, деплоїте на VPS-ку, і у вас є готова аплікація. Ну, там треба ще домен купити, щоб красиво було, щоб не пішли куди ходити. А так, власне, дуже просто, really. Демо. Та, що я хотів показати? Хотів показати, як воно працює. Так, там є ще певні баги по версії, звісно. От, власне, це аплікація. Треба трошки з картинками попрацювати, не звертайте уваги. Ну, нам головне зараз побачити, як воно відповідно працює. Так, значить, давайте нетворкінг, давайте подивимося. Тобто, наприклад, я зараз знаходжусь щось на якійсь урлі. Та? От дивіться, я зараз її перезавантажую. Це сталося дуже швидко. Дивіться, що мені приходить в респонсі від браузера. Тобто, ви бачите, що в респонсі вже приходить збілдана сторіночка, там відповідно відображується в аутлеті список необхідного. Там. До речі, кому буде цікаво, в презентації була ссылочка на цей сайт, ви дійсно можете зайти і дійсно можете допомогти. Є телефон, як можна звернутися, є адреса, наприклад, є от контакти, та, де воно знаходиться. Відповідно, в чому ще прикол? Наприклад, ми можемо виробити JavaScript. Це завжди челендж, тому що я блін, дуже рідко це роблю. Зараз, секундочку. Піднімемо трошки вверх. А взагалі, мене чути видно? Це окей? Скажіть, будь ласка. Так. Окей, добре. Джин. Settings. Так, десь воно було. Disable JavaScript.
Disable JavaScript. Хоп. Все. Типа, відповідно, JavaScript у нас нема, але аплікація далі працює. Да, єдине, що там картинки не показуються, але це просто я криво зробив. Не звертайте увагу. Але насправді ви бачите, що список все одно рендериться. Та? Тобто зараз без JavaScript це працює як звичайна сервер-сайт аплікашка. Що також досить цікаво. І, в принципі, тепер ще я хотів показати, як цю штуку показує Bing. Та? Ну, я не буду показувати в Google, тому що коню понятно, що в Google воно нормально рендериться. Насправді, я ще хотів задеплоїти окремо на сабдомені аплікашку без Universal, щоб було красивіше, але руки так і не дійшли. Сорян. Ми зараз в Bing Webmaster. Це така тулза, яка дозволяє трекати ваші сайти, як там вони індексуються Bing'ом. Там. Відповідно, ми можемо подивитися, як бачить робот бінгівський ваш сайт. Тобто, наприклад, беремо таку штучку і кажемо Fetch as BingBot. Чекаємо. О, і дивимося. Тобто, видно дуже чітко, що BingBot бачить вже готову аплікацію, яка повністю опрацьована, тому що воно вже зроблено все на сервері, на серверній стороні. От, власне, в цьому прикол того ізоморфного прощу. Limitation. Які обмеження має Universal? Так, ви маєте уважно дивитися на third-party libraries, тому що не всі вони нормально supported Universal. Ситуація була поганою, знову ж таки, півтора роки назад, там просто повний мрак було. Та? Я там сів таки робити аплікацію, взяв там якийсь популярний image слайдер, вставив його і нічого не побачив. Побачив тільки, що, коротше, не підтримується, да? Відповідно, я пішов, подивився, що там на гітхабі мільярд іщусів, на тому я і закінчив. Пройшов деякий час, іщуси пофіксились. Відповідно, на квітень було в матеріалі 10 відкритих багів, в PrimeNG 2 відкритих баги. Да? Тобто ситуація значно-значно покращилась. Коли ви пишете код, також, якщо ви використовуєте об'єкт Windows чи щось, що специфічно саме для браузера, вам треба бути обережними і писати в ваших компонентах if-else. Та? І там, типу, перевіряти, якщо це серверний код, то не юзати тої фігні. Тому що, якщо ви того не будете робити, у вас буде кришати Universal. Відповідно, тому що на ноді нода не знає, що таке Windows. Також тільки дві платформи підтримуються. Ну, понятно, що Google з Microsoft дружать, тому ASP.NET і Node. Є сіди проєктів під цими технологіями. Але прикол в тому, що насправді, як виявилось, там .NET, принаймні так було в квітні, може щось помінялося, але тоді, коли я дивився на ту штуку в квітні, то .NET там під капотом все одно розкручує ноду, і нода все одно це робить. Та? Тому я думаю, що в принципі таким самим прощем можливо прикладити її до будь-якої платформи, але то треба втратити час. Ще також я тут зробив скріншотик з проблемами, які просять люди вирішити, та? Тобто просять для Java зробити, просять для Go зробити, для PHP. Ну, сорян, та? Тобто там, звісно, Universal команда з формашльопів, в принципі, да? Тому я думаю, що у них є куча задач, не тільки кліпати на Java, на PHP, на Go і на таке іншому платформу для Universal. Але якщо ви маєте бажання, натхнення, ви маєте знання, можете поконтриб'ютити, це завжди дуже круто на контриб'ютати в аутсорс проекти. Ну, ви поняли про що. Аутсорс, сорі. Open source проекти. Є ще один тип, який, коротше, якраз я почув на цих NG-токах і хотів з вами поділитися. Та? Насправді, для того, щоб вашу аплікацію зробити супершвидкою, є сенс міксувати та проч Angular Universal і пререндерер. Чому? Тому що все одно, навіть якщо ця штука збирається на бекенді, це все одно ну, ваша сторіночка білдиться на бекенді, то все одно це займає певний час. Тому реально має сенс, якщо у вас є якісь статичні сторінки, які не апдейтуються, можливо, там список з контактами чи ще щось типу того, то має сенс зробити їх снапшоти. Ну там і віддавати з пререндеренням її. Тому швидкість таким чином вашої аплікації підвищити. Це такий тип і трік. Лінки. Тут, в принципі, я зібрав все цікаве, що мені страпилося на очі, коли я готувався і коли я робив цей проєкт. Можете тут переглянути. Ну і, в принципі, все. Дякую. Питання. Друзі, не соромтесь, задавайте питання.
Що не ясно вам, можливо. Або все, можливо, не ясно. Я можу, в принципі, повернутися до якогось топіка і пояснити детальніше. Нема питань. Чи є питання? Щось розб'ютося. Це я розумію.